Друзі, всім привіт! Знову радий вас вітати у себе на каналі. Як ви помітили, сьогодні в мене мій поважний гость Міша Дубчак. І Міша займається активно рекламою в соціальних мережах. Тому з Мішою ми сьогодні постараємося вияснити, як змінилася реклама в 2021 році і що чекати від реклами в 2022 році. Всім привіт, друзі! Дуже радий знову бути на цьому прекрасному каналі. Сьогодні буде дуже цікавий випуск, тому не забувайте про лайки, підписки і погнали! Thank you for inspiration, Taras Shevchenko. Дивлюся я останнім часом на рекламу в соціальних мережах і, якщо чесно, бачу справжній вінігрет. Мені здається, що частина рекламодавців вже далеко десь в майбутньому, а частина в минулому. Є таке відчуття. Так, що зараз відбувається і як себе правильно поводити через те, що я розумію, якщо дуже далеко йти в майбутнє, то тебе не зрозуміють, а якщо бути далеко в минулому, то тебе захейтять. Як з цим парадоксом взагалі боротися і що робити? Дивись, я думаю, справа в тому, що на даний момент наші компанії на вітчизняному ринку, якщо так можна сказати, вони на дуже різних рівнях. Тому дехто займається ще якимось першим рівнем реклами, тобто просто-напросто збирає якісь сліди будь-яким чином, яким тільки можна це робити. Неважливо, який там креатив, неважливо, чи відповідає це все якомусь фірмовому стилю, брендингу і так далі. Просто роблять те, що працює. Давайте запустимо одне, давайте друге, третє, потестимо. І, якщо чесно, на перших етапах інколи цей підхід дійсно ефективний. Він закриває свою ціль. Люди збирають ліди, вони збирають там контакти, покупки і таким чином починають потрошки розвиватися, набирати якусь масу, починають продавати. Це дуже класно. Але також у нас є доволі багато компаній, навіть малий бізнес, середній, якщо ми вже навіть не говоримо про великий, які знаходяться на трошки іншому рівні. Вони вже дбають про свій бренд і дуже серйозно до цього відносяться. Тому реклама, яку вони запускають, це не просто реклама задля того, щоб зібрати якісь сліди. Навіть якщо така ціль є, то вони це роблять в поєднанні з своїм основним брендом, в поєднанні з фірмовим стилем і слідують, скажімо так, єдиній концепції, яку вони побудували. Тобто в такій рекламі вже видно стратегію. Розумію. І знаєш, іще одне моє спостереження, що в принципі мені здається, що потихеньку в рекламі помирають статичні формати. І якось я так бачу, що все більше та більше рекламних креативів, вони або відео, або якась активна анімація. І виникає питання, взагалі ще будуть жити статичні формати? Чи ми йдемо до того, що скоро у кожної компанії буде свій оператор, свій монтажер, або там навіть своя відеостудія? Насправді дуже цікаве дискусійне запитання, тому що якщо ми будемо говорити зараз з хлопцями, які вручну налаштовують рекламу на різних платформах, там Facebook, Instagram, Pinterest, TikTok і так далі, особливо Facebook, Instagram, то вони однозначно скажуть, що статичні креативи живі і працюють, і інколи навіть краще працюють. Я згоден, тому що я дійсно в перспективі, в ретроспективі, правильно буде сказати, наших проєктів, які ми ведемо, бачу, що дійсно дуже часто, коли в одній рекламній кампанії запускаються різні формати, статика часто виграє. Відповідь, чому статика часто виграє, може бути дуже різна. Інколи це простий зрозумілий посил, який одразу він завантажився і все. Інколи, коли люди їдуть там умовно по трасі Київ-Ірпінь, в них відео, можливо, там не дозавантажиться чи ще щось. Таке досі буває, дійсно. І в такому випадку, можливо, тому статика інколи краще працює. При цьому, звісно, відео – це більше можливостей. Тобто відео ми можемо показати набагато більше. Ми можемо показати якийсь товар дуже наглядно, з усіх сторін, зробити якийсь вноски, дати анімацію. Дуже важливо сказати, що motion design росте, і він викликає у людей таке вау, круто зробили, там якась озвучка, якась музика дуже крута, анімація додаткова, і це грає роль. Дійсно, відеоконтент 100% росте, але статика, як на мене, абсолютно не вмирає, своїм життям спокійненько собі живе далі, нормально. Так, я в принципі з тобою згоден через те, що з відео тут є нюанс, що треба захопити увагу буквально за 1,5 перші секунди. А в статиці вже одразу все написано, і людина, коли почала читати, то вона вже в принципі дочитає все, що ти написав. Так. Головне помістити в короткий меседж все, що ти хотів сказати. Згоден. Окей. Я так розумію, що ти дивишся рекламу західну і нашу, і тут в мене питання про західні тренди
які, в принципі, можна було би собі скопіювати в копілочку. Ми от знаємо точно, що ми відстаємо від цього всього, але ж завжди у нас є шанс подивитися на якусь західну рекламу, побачити, що там новенького, і собі це все закинути. Тут, я думаю, обміняємось своїми спостереженнями, тому що Захід поняття дуже широке. І інколи, коли спілкуюся з колегами, які працюють на певних ринках, благо така невеличка медійність, якою ми займаємось, дає можливість комунікації з усім світом. З кимось спілкуємось в Германії, в Німеччині, точніше сказати, з кимось в Іспанії. І ось, наприклад, навіть, здається, європейські ринки, так, але навіть у них є якісь свої фішки, якісь свої штуки, які у них працюють краще, а у них працюють гірше, а у нас взагалі можуть не працювати. Тобто все-таки специфіка традицій, менталітету дуже грає роль, але є певні такі загальні тенденції, які я бачу, я для себе їх виписав, можу прочитати. Ну, по-перше, у 2022 році я вважаю, що всі тренди, які були, вони просто будуть далі розвиватися. Для себе перед відео читав статті, і 2021, тренди 2021, 2022, там, 20-го і так далі, завжди в коментах хтось пише, я читав це у 2017-му. Ну, це правда, тому що ці тренди... Це просто СОшники пишуть, а потім міняють потім одну цифру. Да, але насправді тренди розвиваються. І от... Дуже класний тренд, який я помітив, і проєкт, з яким я навіть трошки працював. Я б сказав, навіть це нова технологія в рекламі. Смисл цієї технології в тому, що під час заохочення вже відбувається продажа. Кажуть, що YouTube буде таке робити, і є деякі сервіси, айтішні команди, які це розробляють. Тобто, банальний приклад, який ми зараз можемо спостерігати, це коли у нас Facebook, Instagram з'явився Facebook Shop. Коли ти дивишся картинку, тобі сподобався класний лук, наприклад, одяг, ти натискаєш і ти бачиш ціну цих товарів, і ці товари ти можеш натиснути перейти. Тобто ти якби заохочуєшся так нативненько і одразу купуєш. Я вважаю, що ця технологія, я вже навіть знаю, буде розвиватися прямо в відеоформаті. Коли ти переходиш, дивишся відео, і під час відео в тебе вилітають такі взноски, і ти будеш натискати, переходити і купувати. Тобто такий аналог ТВ-магазину. Як раніше був, тепер я вважаю, що він буде на якійсь або окремій платформі, можливо, це буде окремий сервіс, або, можливо, це буде там, прямо в Ютубі, прямо в тих сервісах, які ми користуємося. Наскільки я пам'ятаю, що там років 5 тому Марк Цукерберг хвалився тим, що вони хочуть зробити такий серіал, де ти буквально дивишся серіал, поставив на паузу і на будь-який предмет нажимаєш і знаєш, де його купити. Ну, а якось вони на це забили, я так Ну, поки що так, не бачу. Я працював з одною компанією, консультував їх, допомагав їх потрошки з рекламою, але знову ж таки, там багато різних процесів, десь якісь там моменти, і до кінця не вдалося довести цей проект, але сама ідея, сама технологія мені дуже сподобалась. В деяких окремих нішах це прям вау, це може заходити дуже круто. Ну, ось такий тренд. Далі, наступний тренд, він більше пов'язаний з дизайном, аніж з рекламою. Називається він PWA, Progressive, так, секундочку, зараз подивлюсь. Progressive Web App. Справа в тому, що додатки дійсно, як на мене, пішли в плані дизайну UX, UI набагато далі, і тобі ними зручно користуватися, вони реально класні. І так як у нас там 85% трафіку це мобільні прилади, 90% навіть відсотків він коли може бути, то зараз... Ну, в Інстаграмі так точно. В Інстаграмі так точно. Та й загалом гуглять, ну, все що завгодно. Соцмережі, і соцмереж переходять на сайти, так, коли ми налаштовуємо рекламу. Робити адаптацію мобільного варіанту сайту, ніби це додаток, але в браузері. І дійсно, от я наткнувся на декілька таких сайтів, і дуже круто. Тобто тобі нативніше, більш зрозуміло, на що натискати. Тому що коли це адаптація з веб-браузера в мобільний, все одно це якось карявенько, десь маленький шрифт, десь тобі приходиться. А коли це прямо як окремий додаток, це дуже круто. Я думаю, що така історія буде далі набирати все більше обертів. І навіть, я думаю, якщо ти в веб-браузері заходиш і там є деякі класні елементи з апсів, застосунків, це також зручно. Ти такий, поки що це викликає у мене такий невеликий вау-ефект. Типу, вау, класно зробили, постарались. Що у нас взагалі по Тік-Току?
Україна вже увірвалася в цей просто неймовірний двіж, через те, що я так розумію, ну вже з кожного просто стовба кричать: ми налаштуємо вам рекламу в Тіктоці, ми відкрутили 120 мільйонів гривень, давайте і вам відкрутимо ще 150. Багато дуже реклами я бачу там дуже багато товарних оголошень, я розумію, що там трафік дешевий, але питання в тому, чи воно продає? Так, якщо ми говоримо саме про таргетовану рекламу в Тіктоці, то дійсно це, можна сказати, що це тренд 2021-го, який буде рости в 2022-му. Тому що в Україні тільки недавно з'явилася можливість офіційно заходити в рекламний кабінет і налаштовувати рекламу. При цьому не у всіх. Тобто багато хто ще користується іншими платформами для того, щоб створити собі рекламний кабінет і запускати рекламу. Першими, хто зайшов на ринок TikTok, це були великі компанії по типу бренди Макдональдс, Ракета у нас, інші. Це перші, кого я бачив, і загалом дійсно вони були перші. Чому? Тому що так як платформа лише розвивається в плані реклами, почала розвиватися, то вони швидше за все проводили тести і так далі. Вони не хотіли сильно завантажувати всю свою соцмережу рекламою, тому вони зробили мінімальний бюджет, який ти можеш витрачати в день. Це $50. Не кожен малий середній бізнес може або бачить раціональним використовувати такий бюджет в день. Тому перші зайшли великі бренди, і вони зайшли дійсно красиво, тому що одразу креативні агентства, вони також такі: ми робимо класні тіктоки, і дійсно це були класні тіктоки. Pepsi, Puma, інші бренди, вони зробили класний контент, дійсно класний. Я скажу, що це навіть вау-ефект, відео, які ти дивишся, і ти хочеш ще раз подивитися, ти прям залипаєш в них. Ось так. Зараз поступово мінімальний поріг витрат в день падає, тобто і більше бізнесів можуть заходити. Дійсно, багато товарного бізнесу, стандартний, тобто будь-який бізнес може використовувати таку медійну рекламу і продавати свій товар. Працює так само, як Facebook, Instagram, рекламний кабінет практично ідентичний. Там трішки менше на даний момент можливості вибору географії, загалом більше регіони ти можеш вибирати. Там, мовно, на рівні країни, а не на рівні якогось міста. Тільки дуже великі міста там на даний момент доступні. Ось, трошки менший розбіг по інтересам, тому я скажу так, якщо у вас мас-маркет, якщо у вас бренд, 100% TikTok. Якщо у вас якась більш нішова тема, B2B, можливо, напрямок, або просто вузька аудиторія, то, можливо, TikTok поки що не горить для вас, або, можливо, вам варто просто розпочати створювати там, скажімо так, експертний контент і потрошки набирати аудиторію. Набирати її органічним способом, тому що TikTok зараз цим і славиться, що ти можеш зробити хороший контент, або навіть не хороший, просто контент для аудиторії, який попадає в свою аудиторію. І набирати потрохи свої підписки, свою аудиторію. І важливо, що в самому TikTok ти не продасиш. Там немає, там є можливість переписки і так далі, але там немає такого директу, звичка користувача, що найголовніше, поки що не сформована. Та, в принципі, як і в Ютубі, ти також не можеш в Ютубі продавати, наприклад, напряму в коментах. Це тільки така Facebook, Instagram фішка більше. І то Facebook Messenger, але все одно. Ось, то використовуються різні воронки. Навіть якщо органіка, то зазвичай з TikTok переливається далі аудиторія або в Telegram-канал, або в Інстаграм, де з Інстаграма, в свою чергу, або закликають людей вже переходити на сайт, або закликають в Директі спілкуватися. В залежності від моделі продаж, тому що в різних бізнесах, в різних проєктах ці моделі дуже різні. Ось. Що можна сказати загалом? Ти задавав запитання на рахунок відеооператора, чи дійсно всім потрібно? Тому що відео росте однозначно. YouTube росте все ще, TikTok. І відео дійсно, навіть не те, що сам формат відео, він якось ефективніше, дешевше кліки, там CTR вищі. Не тільки через це, а тому, що сам відеоформат дає більше можливості познайомитись з компанією, більше показати. І от у нас є один клієнт, який рік, він дійсно, це така, скажімо, середній бізнес, мабуть, але вони займаються продажем дорогої техніки. І вони почали знімати відео на YouTube,
як більш такі іміджеві, типу про компанію, отак у нас прийшов день, ось так до нас приїхала нова техніка, ось так ми щось показали, вони дійсно почали рости. Тобто я слідкую, наскільки люди краще реагують на цей контент, наскільки навіть органічно виросли їхні охоплення на цей період, і наскільки їхня впізнаваність також виросла. То я можу сказати, що відеоконтент, він дозволяє ближче познайомитись. Коли ми з тобою зараз говоримо на камеру, люди ніби з нами, вони ніби нас вже знають. Привіт, люди. Привіт, підписники. Ось. І так само в бізнесі. Клієнт це казав, що коли ми приїжджаємо до наших потенційних клієнтів в гості, то вони кажуть: о, ми вас бачили, ми вас знаємо. Бо коли вони на якихось виставках, вони до нас підходять, вже знайомі з нами, відносяться до нас так, ніби вони вже з нами знайомі. І це дуже класний ефект. От в цьому Супер. плюс відео. Люди, які займаються рекламою в Гуглі, вони інколи кажуть, спочатку ти працюєш на репутацію, а потім ти розумієш, що Google AdWords працює краще. Хотілося б запитати все-таки по TikTok. Якщо я хочу увірватися, якщо я хочу вижити зараз всі соки з TikTok, мені знімати органіку чи мені зразу йти в таргет і все, і продавати? Ну, бо я ніяких гарантій не можу дати, що я зараз візьму і дуже так гарно станцюю, що в мене куплять те, що мені треба. Тут не може бути однозначної відповіді. Не може бути. Тому що потрібно кожен окремий проєкт аналізувати індивідуально і розуміти, які там є бюджети, який там продукт, яка там взагалі модель продаж. Якщо є можливість, якщо є час знімати контент, обов'язково робіть це. Якщо ви розумієте, що у вас є декілька платформ, і якась платформа конкретно зараз вас набагато краще кормить, а що буде з Тіктоком, незрозуміло, то перекладати зусилля з того, що вже працює, в те, що поки що невідомо, я б не став. От прям взяли і туди пішли. Тому що, наприклад, ти знімаєш там багато відео в YouTube, і це круто. Я думаю, що це дає певний ефект. Ну, навряд чи тобі варто зараз відмовлятися від Ютубу і там повністю записувати тільки TikTok. Але потрошки вкидати якийсь свій формат можна. І дивитися на результати. Якщо це заходить, якщо це дає певний бажаний результат, протягом, умовно, там 2-3 місяців побачив результат, якісь перші. Окей, давайте виділимо 20% бюджету, давайте виділимо 20% часу туди і спробуємо зняти. Ось так би я рекомендував. В плані таргета, знову ж таки, в Тіктоку, дивіться, який продукт. Якщо у вас достатньо бюджету, ви можете дивитися це відео трохи пізніше, там буде вже нижчий порог входу. Дивлячись, який у вас продукт, от аналізуйте просто цю інформацію і вже розумієте тоді, чи варто, чи є там ваша аудиторія, чи підходить вам цей формат, чи можливо щось інше краще, чи можливо краще цей бюджет вкласти в Google AdWords і в пошукову рекламу. Окей. Так. То мені от цікаво, твій прогноз, можна просто от балди сказати. Коли TikTok уб'є всіх? Та TikTok уже всіх покарав, я б так сказав. Просто TikTok займає своє місце. Потрошки. Це щось середнє між Інстаграмом і між Ютубом, мабуть, да? Тому що за що я, наприклад, Інстаграм не люблю? Це за те, що соцмережу одного дня. Ти сьогодні виклав пост, і ти бачиш, як взлітає статистика, потім цей пост вже нікому не потрібен. Хтось колись там зайде, подивиться, а у нього є якісь пости, значить він там в цій справі давненько, значить все окей. Або там подивиться якийсь каталог фотографій. Але загалом, навіть якось образливо. Ти працюєш над цим контентом, ти вкладаєшся в нього, а він злітає і падає, і все. На один день вистачає. Сторіси так взагалі пропадають. Ну, на Фейсбуці і то краще. На Фейсбуці і то. Можна там запустити комент через 5 років і цей пост знову. От, наприклад. Хоча б так. Хоча Фейсбук та сама історія, комерційна, супер. Дуже мало органіки. В Ютубі навпаки. Ти створюєш контент, він на тебе працює. Він потрошки набирає свої охоплення. Відео, які ти записував рік тому, зараз вони набирають все більше охоплення. Інколи тема може бути якоюсь хайповою, чи щось станеться, і твоє відео через 6 місяців, як ти його записав, виклав, злетить. Це круто. Це мені подобається, наприклад. В Тіктоці щось середнє. Дійсно, ти можеш... Там потрібно робити багато контенту, фаст-контенту. Я не дуже люблю такий швидкий контент. Ми з цим миримось, ми з цим працюємо, але тим не менше такий фастфуд-контент. При цьому там дійсно можна давати якісь короткі поради, щось корисне, цікаве, красиве зняти. І твій контент не буде от прям сьогодні прожований і він буде потрошки працювати і дійсно може там приносити свою користь. Тобто не так, скажімо так, відео стають більш-менш якимось активом, і це дуже круто, як на мене. Але при цьому в Інстаграмі є свої плюси.
ти з усіма спілкуєшся, і там твоя компанія, умовно, як в форматі прям як прямий ефір. Всі ці сторіси – це як прямий ефір, всі за тобою от, прямо тут і зараз. І вони знають, якщо там я щось не побачу, то це вже пройде. І от це такий формат таких запусків, формат, коли люди прямо за тобою слідкують день у день. Оце круто. Це дозволяє там використовувати по-своєму такі маркетингові інструменти. В Тіктоці, наприклад, такого немає. Там ти не зробиш так. Супер, подобається мені твоя відповідь. І, в принципі, я знаю на 100% згоден. Фастфуд-контент, в принципі, бісить, але ну, це найпопулярніший контент. І мені здається, що навіть коли вийде той, хто вб'є TikTok, там буде ще більший фастфуд-контент, ще більш швидкий контент. Згоден. Добре. Тема інфлюенсерів, мікроінфлюенсерів, макроінфлюенсерів. Я зараз заспойлерю, може, один зі своїх випусків, але ну, думаю, що професіонали дізнаються про цю інформацію через те, що я читав буквально недавно, точніше вчора, звіт Deloitte про тренди 2022 року. І там писали про інфлюенсерів. Але писали, ну, багато писали, але я запам'ятав одну дуже цікаву річ. Deloitte пропонує використовувати інфлюенсерів уже не як рекламний плейсмент, а як консультантів для вашого бізнесу. Тобто у вас є продукт, у вас є інфлюенсер, який максимально шарить в цій сфері, в нього є фідбек від підписників, і він, там, маючи цей фідбек і маючи свої знання, вже може стати вашим консультантом для того, щоб ви покращували продукт. О, да. Крута ідея, тому що дійсно вони як ніхто, вони на цьому живуть, це їхній хліб, саме робота з аудиторією, вони прям дуже круто знають, тому класний інсайт. Да, воно трансформується і в цілому, ну як воно все відбувалося? Спочатку були тільки великі інфлюенсери, потім стали купувати рекламу трохи менших, а потім вже стали скупати оптом у всіх, у кого тільки можна. От, і є різні підходи, мікро, макро, там, наноінфлюенсери і так далі. Що взагалі скажеш? Чи стикався ти з цим в 2021 році? Як змінився ринок і що ти прогнозуєш на 2022? Одразу скажу, в цьому я не сильний практик, тому що ми в агентстві ми не працюємо з блогерами або дуже рідко працюємо. Але так як я всередині цієї движухи знаходжусь, я можу сказати наступне, що дійсно робота з мікроблогерами, вона набирає оберти, вона, скажімо так, абсолютно реалізувалася в 2021-му. І це дійсно працює, тому що, знову ж таки, щоб стати зараз великим блогером, потрібні великі ресурси або там великий хайп, який часто береться там з проєкту «Холостячка» там, чи щось подібне. Ось. Тому багато хто є класні або експерти в чомусь, або просто класні блогери, які свою тему круто розкривають, вони нішові, інколи в них немає потенціалу для того, щоб вирости супер великих блогерів, але в них є своя аудиторія, яка їм довіряє, тому робота з ними абсолютно логічна і нормальна. На рахунок тенденцій, знову ж таки, не факт, що це прям тенденція. Да? Це може бути просто тренд, який досі росте. Це робота з блогерами в форматі партнерства, амбасадорства. Якщо говорити навіть про банальну рекламу з блогером в Інстаграмі, то реклама, коли блогер робить тобі одну відмітку, не працює. Повинна бути якась підводка, повинна бути хоча б якась мінімальна, знову ж таки, воронка для того, щоб це спрацювало. Для того, щоб люди дійсно зацікавились, перейшли на твій профіль і там щось подивились, купили, замовили і так далі. Просто масово скупити відмітки, якби злити трафік, ну, це не спрацює. А от робота якраз в колаборації з блогерами, вона дуже класні результати дає. Багато спортивних брендів, які мені приходять на згадку зараз, працюють з спортивними блогерами доволі довго. І, наприклад, кейс Моршинської, коли вони запускали рекламні кампанії з різними спортсменами, які вигравали Олімпіади і так далі, у людей класне ставлення до них. І сам факт цього запозичення лояльності людей до вашого фаворита, до вашого або блогера, або інфлюенсера, перетягувати собі трошечки цієї лояльності. Це класна ідея. Тому амбасадорство, консультація з блогерами, я згоден. Ось таке більш глибока співпраця, я думаю, це така тенденція, яка буде рости. Да, я згоден, і я більш того скажу, що тестив деякі бренди на рекламі великих блогерів, прям супер великих блогерів, ну це не українські,
словом, блогери з охватами там по 20, по 30 мільйонів переглядів. І суть в тому, що теж з однієї колаборації нічого не виходить. Вже там на третю-п'яту, коли вже цей блогер чітко асоціюється із брендом, чітко видно навіть по Google аналітиці, що брендова органіка, що Дірект, все росте, все починає перти. І тому не майте ніяких надій на те, що от зараз ви відкриєте бізнес, потім закажете рекламу у Олі Полякової і все вже зроблено. Ні, доведеться дуже сильно потрудитися. Хотів у тебе запитати через те, що ти згадав воронки, і хочеться ще раз розбити чиїсь рожеві окуляри, тих, хто зараз дивиться, там початківців, бізнесменів і так далі, про взагалі складність трансформації першого дотику з клієнтом, з потенційним клієнтом у клієнта. І що треба будувати, які воронки, паттерни і так далі, щоб це все відбулося. Ясна річ, що можна сказати це все в двох словах. Хотілося б це все почути в двох словах, бо це насправді тема там на кілька годин. Є таке. Да, просто приведи приклад якоїсь суперскладної воронки. Може, якоїсь навіть B2B-шної, будь-якої, яка була в тебе в досвіді, да, яку ти робив. Давай так. Якщо що, без брендів, якщо не можна називати. Да, без питань. Тут бренд нічого не скаже, тому що коли це B2B якийсь напрямок, то там своя історія. Дійсно, я згоден, що воронки ускладнюються. Вони дійсно ускладнюються, і вони ускладнюються не просто заради того, щоб ускладнитися і бути крутими, красивими мейнкартами, а для того, дійсно, щоб людина була більш заохочена і для того, щоб людина дешевше йшла на контакт, якщо можна так сказати. Класична воронка, для тих, хто не в курсі, це коли людина бачить рекламу де-небудь в інтернеті, клікає, переходить на сайті бачить інформацію, клікає, залишає свої контактні дані для того, щоб щось замовити або купує, там кладе в корзину. Це стандартна воронка. Але для багатьох це може не працювати і це дорого. Чому це дорого? Тому що конверсія умовного сайта буде 5%. Тобто ви заплатили за 100 людей, які зайшли до вас на сайт, а це реклама, це гроші. Лише 5% щось купили. І не факт, що ці 5%, і то це хороша конверсія 5. Інколи 1, 0, 0,5. Не факт, що вони куплять весь цей трафік. Тому воронки ускладнюються як по продуктовій лінійці, так і взагалі по тому, як далі йде взаємодія. От представте собі, щоб ці люди, які зайшли на сайт, вони не готові зараз купувати, можливо, але їх цікавить щось. Можливо, їх цікавить портфоліо ваших робіт, і вони хочуть спочатку подивитися на те, що ви робили, перш ніж замовляти. Можливо, ви дизайн-інтер'єром займаєтесь. Ось. І на сайті є кнопочка «Перейти в Телеграм і скачати портфоліо». Людина переходить в Телеграм, активує бота, дивиться портфоліо, і далі йде вже комунікація в боті, яка може йти і місяць-два, перш ніж людина захоче проконсультуватися з спеціалістом по дизайну, наприклад. Приклад воронки конкретно, з якою ми працювали. Отже, мій друг з Італії сказав мені: «Міша, потрібна твоя допомога. У мене є знайома, яка займається тим, що знаходить людей у нас в Україні, в Казахстані, пост-СНГ країнах, і допомагає їм оформити юридично бізнес з Італією». Я кажу: «Серега, не факт, що таргет це буде самий хороший спосіб це зробити, тому що B2B це вже трошки важко для таргета, вже починаються там багато нецільових лідів або дуже мілких якихось бізнесів, а тут ще люди, які хочуть з Італією працювати. Окей, давай протестимо. Якщо ні, то підемо там в прямі продажі, в зустрічі, в якісь там бази, зізвони, зустрічі. Добро, давай протестимо. Ми налаштували квіз-лендінг. Квіз-лендінг – це такий формат, коли людина заходить і, умовно, пройдіть короткий тест із 5 запитань і отримуєте або там безкоштовну консультацію, або якийсь бонус, або ще щось. Людина проходить. І ми довго шукали зв'язку, креатив, аудиторія, але знайшли. Там працював, до речі, класний відеоформат, де сам юрист розповідав суть, чим він займається, як він допомагає людям. Після чого людина переходила в квіз, проходила 5 запитань, 5 сторінок.
Після того людина натискала на кнопочку «Залишити заявку», йшла переадресація в бот. В боті людина отримала ще більше інформації, ще декілька відео, і потім вже був живий зізвон по телефону, вони домовлялися на контакт, але далі йшла комунікація з корисною інформацією. Да. Нормально ти потестив, так? І це дійсно Такий спрацювало. космольот зробив. Це спрацювало, це дуже важко, тяжко заходило. Я не скажу на 100%, що це в перші 2 місяці окупилося, але така задача була, і ми її відпрацювали. Тобто, дійсно можна це все будувати, з'являються, оце дійсно тренд. Ні, я уявляю собі цю ситуацію. Приходить, знаєш, клієнт, який дупля не відбиває, і думає, от зараз я рекламку настрою. Значить так, ребята, який у нас план? Треба, значить, банерок намалювати. От, там поставити Київ-Рим, їздили, возраст, пожалуйста, 35-48, от, і все, і можемо запускати. І тут Міша починає навалювати. Да, нам треба квіз-лендінг побудувати, потім ми переводимо, там ще відео буде дивитися, потім в чат-бот, потім то, потім все. Для чого це робиться? Для чого це робиться? Для того, що коли от така вузька аудиторія, то загалом часто заявка дорого коштує. Дорожче, ніж коли ми продаємо чехли для айфона. Ну, ясно. І відповідно... Хоча не факт, там, знаєш, яка конкуренція. Буває, да, буває і так. Просто як для прикладу. Тому, коли ти платиш певну суму за ліда, який потім, скажімо так, менжується, мені цікаво, але не зараз, там і так далі, то в такому випадку нам потрібно усіма зусиллями максимально закріпити його, щоб з ним був регулярний контакт, да, щоб була частота контакту. І тоді ми зможемо зробити вищу конверсію. І от я вам скажу так, що всі ці сервіси, чат-ботів, сервіси квізів, лендботи навіть в Іспанії класно працюють, мені сказав колега, от хочу протестити. І взагалі цікаво, самому цікаво якийсь такий сервіс зробити, хто класні розробники є, пишіть контакти мої будуть нижче, будемо спілкуватися. Це дуже цікава тема і це тренди. Тобто всі сервіси, які допомагають побудувати воронку, умовно zero дизайном, там візуальне програмування, коли тобі не треба писати в Python код, коли ти просто складаєш це все і воно працює. Умовно маркетолог, можливо, сам підприємець це не зробить, тому що там потрібне уявлення про воронки більш детальніше, технічніше, але коли маркетолог сам сідає і складає всю цю воронку і прописує її. Оце дуже класний тренд, і більше того скажу, що навіть росте тренд не на способи заохочення клієнтів, залучення клієнтів, а способи утримання. От якраз коли клієнт вже лишив заявочку, у нас там зрозуміло, які є джерела. Є SEO, є контекстна реклама, є там таргетована, медійна реклама, блогери, зрозуміло. От я не думаю, що щось буде супер таке нове з'являється, а от інструменти, які допомагають дешевше отримати цю заявку, отримати її, от вони будуть рости однозначно, це дуже цікаві інструменти. Да. І, до речі, вони інколи супер неочікувані. От у мене, для прикладу, один клієнт, він взагалі не вірив у живосайт. Да, да. Типу, що це таке? Нафіга мені цей чат? І Да. перший день поставили, там він коштує 350 гривень. Перший день там продажів на 5000. Такий, ну ладно. Класно працює, дійсно. Да. А ще більше того, коли там автоматично витягуються номера, інколи є така фішка, ти потім можеш обдзвонити. Я не знаю, де окрім України, там Росії, це взагалі законно. Ну так, да, в Європі за це штраф, скільки? 2 мільйони євро чи 22, по-моєму. Я навіть не хочу про це думати. Да. Ну, хороші в нас інструменти в Україні. Міша, ну в мене до тебе концептуальне питання. Що продається в Інстаграмі в один дотик? В принципі, те, що і продавалося раніше в Інстаграмі з самого початку, значить, скажімо так, будемо чесними, це товари, які купують жінки дуже часто і часто купують для себе. Тобто це одяг, косметика, різні аксесуари, взуття і так далі. Тобто часто це, якщо за характеристикою попиту, товари імпульсивного попиту і недорогі товари. Ну, там, умовно до $100, я б сказав, які можуть продаватися на потоці регулярно. Чохол для кота? Чехол для кота, в принципі, зоотовари, я думаю, також можуть спокійно продаватися. Чесно, зараз в агентстві дуже мало працюємо з інсташопами. Чому особисто мені не дуже подобається? Тому що мало можливості для оптимізації реклами, мало якоїсь аналітики, але ось не мій клієнт, але в нашому чаті, в нашому ком'юніті зустрілась мені жіночка, яка захотіла проконсультуватися на рахунок свого бізнесу, товари для новонароджених. І вона мені сказала 4 тисячі лідів в місяць. Тобто 4 тисячі запитів в Директ вони отримують, при цьому використовують просто трафік на Інстаграм, промо-постів і повідомлення в Директ.
4 тисячі. У них сидить 4 чи навіть більше, я не знаю скільки менеджерів, ну мінімум 4, мабуть, і відписують цілими днями, і продають в Директі. І це дійсно працює. Ти їй сказав, краще ви мені дайте консультацію. Да, я так і сказав, що ви робіть все. Причому я зайшов на Не Інстаграм. трогай. Я зайшов на Інстаграм і подивився, нічого такого. Дуже банально все, дуже просто, але воно працює. І я кажу, запускайте, як і запускали. Та тому що- слухай, ну це ж біч взагалі українського маркетингу. Коли я знаю 2 проекти, один вилизаний, ну просто в ідеал. Просто такий дівчачий, гарненький. Ну, я дивлюся, там брендінг на $1 мільйон. А другий дизайн Prom.ua. Просто отак 4 квадрата, 4 товари, тут, значить, крем, шампунь. Трушний сайт. Да, і все. І ось цей генерує там, типа, грубо кажучи, 60 мільйонів ревеню, цей генерує там щось 0,5. Трафік однаковий, ну розумієш? Ого. Ну, да. Ну, дійсно, таке буває. Якщо говорити те, що у нас найдорожче на потоці продається, знову ж таки, я не здивую вас. Я не скажу, що це якісь бетономішалки. Ні, це салони краси, які у них дорогі там преміальні послуги, там якась одна процедура $100 і більше, але на потоці десь 1000 лідів ми їм робимо через Інстаграм, і десь 100 нових клієнтів до них приходить от прямо офлайн. Клас. Ось така історія. Тобто, Я, до речі, продав колись через Facebook 4 Renault Zoe. да. Я сам сів, налаштував таргет, все. Ну, це словом сервіс був, який приганяв авто із США. Я їм все налаштував ручками, так гарненько. Все. А як ти продавав? Прямо з Фейсбуку, з месенджера? Да. З лід-форми? Да. Ну це трохи інше. Дивись, я все-таки маю на увазі, коли людина, наприклад, переходить в Інстаграм або в Фейсбук і прямо в Фейсбуці купує. Тобто, знаєш, або в Інстаграмі. А якщо ми говоримо загалом, коли ми беремо трафік з Інсти, з Директа і продаємо, і переводимо людей там в будь-яку воронку, то, мабуть, найдорожче, що у нас клієнт продає, це спецтехніка, яка коштує там $75 тисяч плюс. Да, авто з США також клієнти 4 у нас було таких. По нерухомості періодично працюємо. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ми беремо трафік з Інсти, з Фейсбуку, з Ютубу, з Тіктоку, далі переводимо кудись, конвертуємо, будь-які, дійсно, реально будь-які товари можуть конвертуватися, будь-що можна продавати. Це всього-навсього джерело трафіка. Яке воно, не так важливо, якщо чесно, зараз. Чи це Pinterest, чи це Google, чи це YouTube. Ми взяли, далі вже працюємо. Там вже більше залежить те, яка у нас модель продаж, який сайт. Тому що сайт дуже багато значить, як він відфільтрує аудиторію, як він буде далі продавати. Звичайно, так. Окей, Міша, скажи мені тепер від себе щось про тренди 22. Я з радістю послухаю і бачу, що тебе заготовок там, не знаю, з сервера Телеграма зараз впадуть заготовок. Так, про деякі вже сказав. Те, про що поки не договорив, але є декілька цікавих прикладів. Це перше, динамічне ціноутворення. Знову ж таки, тренд, який росте. Для нас є різні способи автоматизації, є чат-боти, є якісь доволі прості фільтри на сайті, але зараз чим більше у людей вибору, тим краще. Коли ти можеш вибрати там грамовку, якщо це там умовно якісь ягоди сушені, продаються ще щось. Тобто, чим більше варіантів, оцей взагалі така гейміфікація, конструктор, коли ти можеш прямо на сайті за щось заробити віртуальну валюту, обміняти її тут же на реальну знижку, купити щось, коли ти можеш там конструктором додати собі щось, там умовно на трактор додати собі ковш, там ще щось, і воно стане дорожче, ти побачиш, що клас працює, або там на машину зробити якийсь детейлінг прямо на сайті. Це круто. Звісно, технічні моменти дуже багато чого грають, велику роль. Інколи це може бути неоправданим, інколи люди це можуть не розуміти, але взагалом така гейміфікація, і коли ти бачиш, як це все впливає на ціноутворення, це круто. Поїхали далі. Так, дбайливі бренди, я думаю, це також тренд. Ти, як ніхто про це знаєш, які несуть соціальну відповідальність. Так, я про це розповідав на попередньому випуску. Тому дивіться попередній випуск і не будемо поки на цьому зупинятися. VR, віртуальна реальність, всі говорять, але як використовувати бізнесу? Самий простий приклад, який я побачив, я був просто захоплений, чесно. Інстаграм-магазин Окуляр. І
Цей інстаграм-магазин зробив маски із різними окулярами, із їхнього асортименту. Ти просто заходиш до них в закріплені сторіси, листаєш, вибираєш і примірюєш прямо на собі. Ну це просто вау. Ну, я думаю, що це дуже круто. Ось. Тому отакий спосіб, от тобі VR в самому простому взагалі відображенні може працювати. Я вже не говорю про компанії, які продають нерухомість, квартири. Коли ти заходиш до них на сайт, відкриваєш там, які у них є квартири, і віртуально ходиш по цій квартирі, можливо, вже з ремонтом або поки без ремонту, і навіть бачиш вид з вікна. У мене, Ну, до речі, супер. так, це класно, звичайно, і воно продає, але у мене, до речі, декілька знайомих людей займалися дуже активно AR і VR, і в 2021 році вони закрили свій бізнес. Закрила. Мало замовлень, хоча, здавалось би, пандемія, людям захочеться віртуальної реальності, але мені здається, що вони рано розпочали. Через те, що ці всі плани Цукерберга зараз по меті, ну, вони це все... Я абсолютно згоден, і мені здається, що зараз немає такого доступного носія, який може давати можливість людям використовувати цей VR-технології. Oculus, в принципі, недорогий, $300. Але ну в одиниці, ну от мого брата є Oculus, він періодично щось там грає, ну я пограв, чесно, там годинку, мені стало скучновато. Я не візьму його з собою на роботу, я якось, ну це далеко не смартфон і не ПК поки що. Тому я думаю, що коли носій дасть можливість, це взлетить прям сильно, тому про цей тренд ми будемо говорити і наступного року, в наступному випуску. Да. Так, давайте далі. Із того, що я виписав, це все, звісно, суб'єктивно, просто мої погляди. Мені здається, що буде рости популярність голосового пошуку, і потрібно під це якось підлаштовуватись. І мені здається, що якраз таки голосовий пошук буде давати хороші результати. Це тільки моя гіпотеза, тому що ним часто будуть користуватися автомобілісти. Така гіпотеза, можливо, вона притягнута за вуха, я не знаю. Але коли ти їдеш в авто, тобі дуже тяжко щось знайти. Але зазвичай більш зайняті люди, вони часто пересуваються, там, займаються там своїм бізнесом і так далі, стоять в заторах. Їм зручно натиснути одну кнопку, голосові повідомлення набрали популярність, я думаю, що голосовий пошук також. Як це зробити? Де, здається, голосовий пошук спрацює? Smart TV. Smart TV, точно. Тому що там ну так незручно це все набирати. О, да. І багато зараз, знову ж таки, багато носіїв з'являється, якими ти можеш управляти за допомогою голосу зручно. І це буде рости, і відповідно ми будемо вже думати, як це технічно реалізувати, щоб клієнт дійсно міг спокійно це використовувати. Так, поїхали далі. Розвиток аналітики, ну, про це, знову ж таки, всі говорять, тому що носіїв стає все більше. У кожного носія є своя аналітика. Я думаю, що кожен бізнесмен і маркетолог прагне звести це все в щось єдине, аналізувати і бачити картину загалом. Тому різні сервіси, не будемо поки їх називати, я думаю, будуть тільки набирати. Але з аналітики бажано починати, а не наздоганяти її. Так, а ще тренд, який помітив, це конфіденційність, коли Apple дала можливість всім носіям, всім своїм користувачам з айфонів і так далі, iOS, закрити можливість передавати свої дані там, для Facebook і інших. І це прям було сильно. Це був такий сильний хід. І так, з однієї сторони росте персоніфікація, коли, користуючись даними, які є, тобі платформа дає максимально релевантну рекламу, з іншої сторони є можливість якби закритися від цього. Не знаю, наскільки абсолютно закритися, але ну, трохи закритися. Так. Та тут багато, в принципі, ще й розказувати це на пару днів. Окей, продовження буде в інстаграмі у Міші Дубчака. Будь ласка, підписуйтеся, бо зараз, бачите, я йому дав 4 тези, він списав 8А4. Я не знаю, що це за людина така страшна. Це підготовка. Да, це просто підготовка. В інстаграмі таке відбувається кожен день, і він там щось розповідає, потім хвастається, який в нього гарний офіс, і знову розповідає. Так що ви підписуйтеся, всі посилання будуть під цим відео, і також обов'язково на мене підпишіться. Давай, Міша, новорічне побажання від тебе. Новорічні побажання. Я міг би сказати щось банальне, як маркетолог, дешевих вам лідів і так далі, але просто будьте щасливі, любіть свою сім'ю і класно проведіть свята, відпочиньте. Супер. Я приєднуюсь до цих же побажань. Смачно проведіть ці свята, якісно, гарно, і щоб любов була навколо вас всі ці свята і весь 22-й рік. Удачі, ми вас всіх дуже цінуємо, всім гудбай. Всім пока.